кажуть, дуже далеко вдарила українська чи то ракета, чи то хто його знає, що то був за звір, який так покусав їхній аскольд, що тепер, кажуть, будуть забирати і кудись відвозити далі з нашого українського Криму. Щоправда, куди далі? От залишається питання. Тому що, я так розумію, до Новоросійська вони всі не помістяться. Там вони щось казали про Грузію, що вони їх туди десь до окупованої частини Грузії будуть відвозити. Ну, частково хочуть. Для цього ще треба створити інфраструктуру, відповідно. Це не так швидко і не так просто, тому що кораблі потребують там. Вони а може до цього часу вже й не треба буде, знаєте, поки вони там все. Ну, да. Вони хочуть зробити пункт до заправки кораблів, катерів. Там, ну, це те, що було в Тартусі, в Середземному морі, в Сирії, у Росії. Подібне хочуть зробити там в Абхазії. Подивимося, але все одно це повимагає часу. Що стосується подібних об'єктів, судоремонтних або судобудівних заводів, то ще є в Новоросійську такий самий, він там присутній, подібний. Але, звичайно, що всім поміститися складно, тому що Севастопольський, він був сухим доком, доволі таки, ну, велике підприємство такої галузі. По ньому спочатку був нанесений дуже потужний, ефективний удар наших військ. Зараз по Керчі. І, звичайно, що в першу чергу, я думаю, мова йшла не про те, щоб вивести з ладу катери і кораблі, мова йшла про те, щоб знищити можливості заводів, тобто позбавити їх функцій для ремонту і для обслуговування, і для, скажімо так, проведення огляду, робіт і так далі для кораблів і катерів. І от, власне кажучи, це є мета на сьогоднішній день – зробити для ворога неможливим використовувати ці об'єкти, ці заводи за призначенням. Тобто, очевидно, що мета цих ударів, вона в першу чергу полягає у цьому. Ну, я ж кажу, якщо що, ми можемо їм трошки допомогти, щоб їм менше місця знадобилося, і підводний Чорноморський флот, він якби завжди збирає друзів. До речі, про збирає друзів, там Велика Сімка обіцяє продовжити підтримку України і будуть збиратися для обговорення. Представники Велика Сімка обіцяє продовжити і підтримку, і очільники МЗС країн G7 – це Великобританія, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія і США, також представники Європейського Союзу зустрінуться в Токіо сьогодні і завтра, будуть обговорювати і війну Росії проти України, і сказали, що будуть говорити про якийсь купол, яким можуть закрити наше українське небо. Я так розумію, про додаткові системи ППО йдеться, тому що ніяких куполів більше немає для нас так точно. Ну і, відповідно, про підтримку Україні, тому що, ну, вже навіть президент Зеленський сказав про те, що, здається, такий Захід потихеньку втомлюється від війни в Україні, а хто не втомлюється, тому що 622-й день повномасштабного вторгнення. Ну так, зараз ж розумієте, я думаю, що на різних щаблях іде пошук рішень, яким чином змінити українську стратегію після, ну, наступний рік. Тобто, очевидно, що про це говорив президент України в інтерв'ю для NBC, про це писав в своєму есе головнокомандувач Збройних сил України, про те, що потрібно змінювати підходи. Потрібно надавати більше підтримки і допомоги, більше зброї для того, щоб змінити підходи до наших наступальних дій на весну. Тобто довкола цього зараз іде доволі таки запекла боротьба. Українська влада докладає всіх зусиль, щоб ці пакети, ну, як мінімум, не зменшувалися для України, а в ідеалі збільшувалися, тому що нам потрібно ще більше для того, щоб переломити ситуацію на полі бою, щоб, ну, очевидно, що російські дії вже, ну, в більшості частині вони зупинені, масштабні дії, я маю на увазі, ті дії, які вони проводять, це все ж таки хоч намагаються створити картинку того, що начебто російські війська наступають по всій лінії фронту і начебто все їм вдається, насправді це не так. Але, ну, скажімо так, для того, щоб зупинити наступ, цих сил і засобів достатньо, щоб Росія не могла і далі просуватись. А зараз от іде пошук рішень, яким чином змінити підходи і стратегії так, щоб наступний рік він був успішніший з точки зору нашого контрнаступу. І довкола цього, звичайно, підтримка Великої Сімки всіх держав – це дуже важливо. Ви кажете про більше зброї, Залужний говорив про більше зброї, президент Зеленський постійно говорить про більше зброї. І це одна з причин, якою пояснюють
зміну планів або зміну термінів контрнаступу українського. Та? Але ми не побачили більше зброї там ні на початку, ні всередині, ні під час самого контрнаступу. Який шанс, що це більше зброї буде після 622-го дня війни? У мене тут є, до речі, сподівання на вибори в Сполучених Штатах, тому що, як не парадоксально, але не виключено, що у республіканців буде превалювати думка, що адміністрація президента Байдена зробила недостатньо для підтримки України і потрібно збільшити і наростити підтримку. Я б не виключав. Тобто вони можуть зіграти від зворотнього. Розумієте, і стратегія може полягати в тому, що насправді республіканці не просто критикують, а й знають, як допомогти підтримати Україні, перемогти і якомога швидше завершити цю війну. Не виключаю таких сценаріїв, зрештою. Плюс треба розуміти, що певні пакети, які закладені, і, скажімо, рішення, які були ухвалені цього року, вони запрацюють тільки наступного року, а деякі навіть 2025-му. Ну, наприклад, це стосується авіації. Наприклад, це стосується спільного виробництва різної зброї, в тому числі і, наприклад, бронемашин CV-90, чи постачання інших пакетів, чи, наприклад, виконання замовлення від Словаччини самохідної артилерії «Сузанна», чи інших видів озброєння, які були замовлені Україною і профінансовані, але, ну, скажімо так, потрібен був час на те, щоб виготовити, поставити і так далі. Ну і багато чого буде залежати від того, яка буде підтримка у Росії, наскільки вони зможуть триматися. Поки що видно, що триматися вони можуть. Не триматися настільки, щоб вести масштабні наступальні дії, захопити велику частину території. Ні, про це не йдеться на сьогоднішній день, але просто триматися на тому рівні, якому вони є. А нам важливо здійснити прорив, і тут іде серйозний пошук рішень, який би давав можливості нам застосовувати весь наш потенціал, скажімо так, діяти, проводячи флангові операції, вражати тили ворога і мати можливість це робити. А для цього потрібна зброя. Ну тому на весну дещо є сподівання з F-16, звичайно, вони не мають бути завищеними, тому що ми поки що розуміємо, що це буде кілька літаків, які мають поставити там 6, потім 8, потім ще будуть. Ну, принаймні, така інформація – це від Данії і Нідерландів, те, що ми знаємо. І це те, що має дати нам можливість, ну, підсилити наші можливості і наші дії. От, власне кажучи, тому що без цього буде доволі таки непросто проводити наступальні дії і доводитиметься розраховувати на чорних лебедів. Ви сказали про F-16, і там я бачила, вже писали десь якісь очередні легендарні воєнкори і решта з ними, про те, що нібито до України вже привезли там перші два винищувачі в розібраному вигляді, і відповідно далі там їх заберуть, і вони будуть патрулювати українське небо. Ви вірите в те, що, наприклад, винищувачі можуть передатися нам отак от втиху, чи все ж таки не можна буде приховати цих? Цієї передачі зброї? Ну, чому ні? Ну, чому? Я думаю, що можуть. Ну, вся зброя, дивіться, вся зброя, вона передається втиху. Ми знаємо тільки оголошення про те, що зброя буде, а ми не знаємо точно дату, коли вона надходить. Ну, тобто, коли ми знаємо про те, що вона з'явилася. Тобто, ми отримуємо дві новини, що нам планують передати. Ми чуємо за результатами, за підсумками Рамштайну, чи оголошує президент, чи там ще хтось. А потім ми дізнаємося про те, що Україна застосувала ту чи інші, ті чи інші види зброї, успішно застосувала, коли це вже є в наших військах. Тобто, коли це вже поступило на озброєння нам. І тому вся зброя, ну, все докладається до того, що ми дізнаємося вже про її прибуття, як правило, оголошують ЗМІ, свідомо, іноді навіть даючи певну дезінформацію, щоб ворог, скажімо, з відкритих джерел не отримував підказки. От, власне кажучи, і після цього дізнаються. Тому це запорука того, що все ж таки є канали постачання, які Росією не були зруйновані. Логістичні ці ланцюжки за понад 20 місяців війни, вони нічого не змогли зробити цим. Це дуже важливий момент насправді, і це про правильне логістичне забезпечення і постачання, і можливості для нас. А що стосується F-16, я не виключаю, що так буде, як за таким ось. Ми будемо про це говорити, а потім дізнаємося, що якась ракета успішно була запущена по об'єктам ворога в окупованому Криму чи в інших тилах саме за допомогою F-16.
Що стосується більше зброї, ви сказали про те, що надія є на Штати, а що стосується інших наших партнерів – Німеччина, Франція, Британія? Ну, всі зараз Нідерланди задекларували підтримку на 500 мільйонів на найближчий час євро. Франція буде виробляти гвинтівки для України, так само йде мова про Цезарі. Європейські країни будуть долучатися, ще треба виконати ті обіцянки, які були щонайменше по мільйону снарядів для України, це теж іще в роботі. Тобто це, власне кажучи, все продовжується. Європа, ну, скажімо так, в цьому питанні дуже серйозно активізується, на думку, і, скажімо так, вони спостерігають за думкою Сполучених Штатів. Ну і, власне кажучи, звичайно, що тут важлива думка США. Зараз, мені видається, багато чого буде залежати від того, коли буде ухвалений пакет допомоги для України на наступний рік. Це має відбутися вже там протягом кількох тижнів найближчих, не так багато часу. Конгрес має прийняти відповідне рішення, і від того вже стане можливо, скажімо так, зрозумілим, які пакети в подальшому від наших європейських партнерів будуть надходити. Просто справа в тому, що зараз тут теж варто розуміти, Росія докладає масових зусиль для того, щоб склалось враження, що вони будуть продовжувати наступальні дії, і виходу немає, і, в принципі, партнери не допоможуть, тому давайте сідати про щось домовлятися, підписувати якесь перемир'я, припинення вогню, тому що військового рішення немає. Ну, от, власне кажучи, вони на це тиснуть постійно, і просто дуже важливо, ну, скажімо, працювати з нашими партнерами, пояснюючи, що на нашу точку зору, ну, наприклад, з тієї, то, що викладає головнокомандувач Збройних сил, певні підходи, як вийти з цієї ситуації, зберігаються. І то, треба розуміти, що все одно генерал Залужний згадав про технологічний прорив. Ну, в часі війни якраз технологічні прориви і бувають. Війна дуже швидко завжди прискорює виробництво зброї. Це завжди так було. І не просто виробництво, а застосування нових технологій в зброї. І цього разу, я думаю, так само буде. Але з цим, ну, це так само потребує активізації і нас, і наших партнерів.